Ку-ку, друзі! Ви готові до нової порції емоцій «Київ день та вночі»? Тоді давайте хутко освіжимо в пам'яті події минулих серій. Пашок застає Поліну, ну, в дуже пікантному вигляді. І розуміє, що він дивиться на неї не просто як на подругу. А тим часом Назар не просихає від того, що Поліна його кинула. І у його хмільній голові визріває новий план дій. Думаю, він вправить їй мозок, і вона до мене повернеться. Альбіна хитрістю заманює Володьковича здати аналізи. Але і в такій нібито простій справі Віня знайшла привід для образ. Схватив журнал з голими бабами і так швидесенько побіг собі робити справи. Привіт, Сема. А у Ярослави виникають підозри щодо Сема і Аліни. До того ж, Настя знов застукала Аліну та Сема разом у їхній кімнаті. Яся знає, що ти тут з Аліною зажимаєшся. А цього більше, ніж достатньо, аби посваритись. Я буду піднімати питання, щоб ти не жила зі мною в одній кімнаті, зрозуміла? Ну, а коли інфа дійшла і до найзацікавленіших, то, звісно, що і Ярослава втрутилась у сварку. Скільки можна брехати? Тебе що, не вчили в двері стукати? Але це ще не все. За допомогою Макса Аліна робить Настю крайньою, ніби та заздрить Ярославі через хлопців. Геть з моєї кімнати! А Сем, поки дівки лаються, намагається підробити підписи на м'ячі по фотках, що йому надіслала Аліна. Та Назар, який знову насинячився, вирішив, що вечір занадто спокійний, і додав до нього трохи фарб. Ну чому це все сталося саме зі мною? А найцікавіше, доки усюди киплять пристрасті і чвари, Женя тишком-нишком намагається знову підмазатись до Ясі. Тим паче, що зараз вона вразлива, як ніколи. Я твій друг. Він не варить твоїх сліз. Ну, ви зрозуміли, поки що усе складно. Давайте вже дивитись. Що ти робиш, Женя? А щось не так? Ти мене неправильно зрозумів. Ярослава, стривай. Пробач мене. Може, я щось не так зробив. Давай поїдемо у боулінг, просто зіграємо. Все буде гаразд. Нам тут же чекають. Все буде круто. Якщо не хочеш гаосу, гаразд, давай я все відміню, і ми поїдемо просто в тихе місце і все. Я ж бачу, до чого він хилить. Як я взагалі могла подумати, що у нас вийде дружба? Знаєш, я втомилася, моя зміна закінчилась. Я просто хочу додому. Очманіти! Ти знову не можеш вибрати, з ким ти хочеш бути, так? Я давно вже визначилася, Женя, з ким я хочу бути. І з тобою не вийде ні зустрічатись, ні спілкуватись. Бувай! Це Київ. Місто, в якому чимало речей і подій залежать від випадку. Хтось вважає, що міцно схопив долю за носа і не лишає шансів жодним випадкам. А хтось навпаки, чекає, поки цей випадок сам вирішить його долю. Та мало хто може спрогнозувати, в який саме бік і в який час може завести його випадок. О! Ти як? Я налаштована рішуче. Ти що? Давай, показуй м'яч. Почекай, може ми не будемо це вдень робити? Люди ходять на роботу. Слухай, Сем, все нормально. Всі злочини скоюються ввечері. Ніхто і подумати не може, що серед білого дня буде здійснена крадіжка. Ніби ж обрала собі для злочину крутого хлопця. І тут. Давай ввечері, може не зараз, а ти впевнена, що це таке взагалі? А Аліна ще та злодюшка. Троєчинські рішали поруч з нею нервово курять в падику. А чому не маркером? Яким маркером? У 86-му? Маркери замість ручок? Клас. А план вона так само проробляла? Все? Слухай, ну схоже. Схоже. Так, почекай, давай. Почекай, давай повторимо. Давай, давай я тобі краще фотки ще раз покажу. Дивись. Тут вхід. Я буду з ним у вітальні зліва. Тут попереду офіс на годі. Там я. План, ти можеш сказати мені план ще раз? Сем, і ще раз тобі кажу, я відволікаю клієнта. Ти, потім я пишу тобі смс-ку, ти в цей час заходиш і підміняєш м'яч. Зрозумів? Ось тут в офісі він знаходиться. Нічого не видно все одно, можна зробити нормально? Скажи дякую, що взагалі такі є фотографії. Все нормально. Зайдеш прямо в офіс і підміниш м'яч. Все? Угу. Ну що, готовий? Так. Все, пішли, давай. Ну що, як то кажуть, або пан, або пропав. І хотів би сказати good luck, але не хочу ставати співучасником злочину. Тому просто зроблю вигляд, що проходив повз. Бо як інакше реагувати на це, я не знаю. Так само, як і Настя не знає, як відреагує на вчорашню підставу Яська.
Вчора Яся, походу, повірила Аліні, що я хочу їх поссорити за заздрощі всяких. Блін, я надіюсь, Яся умна дівчинка і цієї фігні слухати не буде. Доброго ранку. Привіт. Що готуєш? Їжу. Ясь, ти що віриш Аліні? Настя, я не знаю вже, кому вірити. Ну, це неправда. А ти думаєш, що Сем і Аліна могли мутити? Ну, а чого б ні? Сем кльовий, і Аліна дуже гарна. А я типу ні. Знаєш, що подругу? Доброго ранку. Доброго ранку. Ти сьогодні допізна? А, та ні. Там всього декілька занять. Підкинеш до ресторану? Так, звичайно. Дякую. Я візьму? Так, звісно. Так, Жек. Паш, привіт. А ти не забув, що на заняття? Та я вже за півгодини буду. Чого ти? Добре, давай. Так, до зустрічі, бой. Поїхали? Все, бувайте, дівчат. Пока. Пока. Ясь, ну, я не так хотіла сказати. Ну, Аліна бреше. Бреше? Мені здається, що ти бреш. Я не хочу тебе навіть чути, Настя. А чому я? А чому? Бо ти мені заздриш. У мене є стосунки, а в тебе немає. І ти хочеш мені зіпсувати їх, посварити мене з Аліною. Та як ти можеш таке казати? Настя, я вірю Сему. Він не міг таке зробити. Так, дівчата, брейк. Чому з самого ранку і за сварки? Я не вірю її словам. Невже вона так думає про мене? Та я хочу вірити Сему, але якщо Настя права і Аліна мені просто бреше, навіть не знаю, що мені тоді робити. У Ярослави в голові просто тисяча і одна наслухана порада. Бідолаха вже настільки заплуталась, що зовсім не відрізняє чорне від білого. А найцікавіше, що якби вона знала правду, то вона взагалі їй на голову не налізла б. Хвилююсь, капець. Докотився. Хто я? Квартирний злодій. Ну що, давай вип'ємо за нас? Так, за нас, моє сонечко. Теж мені київські Бонні і Клайд знайшлися. Стрьомненько все це якось. Боже, у тебе стільки солодощів, я так люблю солодке. Пригощайся. Дякую. А ти куди? Я до кабінету за новою касетою. Шухер! Шухер! Ну, все, це капут. Але я на хвилину. Блін, зараз він спалить Сема. Тепер мінімум в нас не буде грошей за м'яч, а максимум нас посадять за тупу невдалу крадіжку. А я знав, що це нічим добрим не закінчиться. Тепер все, можете пакувати чай, сигарети, що там ще зазвичай передають на нари. Бо це добро від тепер Семові з Аліною ой як знадобиться. Ну, я їй так і сказала, а тепер шкодую. Чекай. Я не знаю, що мені робити, Альбін. Так, спокійно. Чекай, я... Ти мені скажи, от кому ти більше довіряєш? Насті? Сему? Чи Аліні? Я не знаю, правда. З цими сумнівами я сама собі вже не вірю. Давай так, Ясь. Ти знаєш що? Ти сьогодні нічого не вирішив. Ти от Альбін. Собі подумай. Зараз, хвилинку. Ти собі Альбін. Подумай, походи, а завтра... Та зараз. На секундочку, це важливе питання. А завтра все вирішиш. Просто подумай, хай то в голові Альбін. Перевариться. Дякую, добре? Альбін. Нема за що. Блін, на пари запізнююсь. Все, давай, папа. Саш, що таке? Що? Результати аналізів прийшли. Щось з виразу обличчя Саші виглядає так, ніби живчики виявились не такими живчиками. Я здоровий, Альбін. Фух, знайшов з чим жартувати. Здоровий, якби, дивись, бачиш, ось кортизол, ГПФ, ТЗЗ і все інше, все добре. А ти, Альбіна, сумнівалася, що я здоровий. А ні, я здоровий. Саш, ти що? Я не сумнівалася. Не сумнівалася? А в чому ж таки проблема? Чому раніше не виходило? Тепер можемо заводити маленьких перерв'ят воронят. Ну як так може бути? Обоє здорові, а результату немає? Я пила проти запліднення всього декілька днів. Невже це могло вплинути якось? Ні, треба йти на консультацію до лікаря. А найпростіше було одразу так вчинити, а не ходити колами. Ну, може, і простіше, але то все, мабуть, місяць уповній, або ще якась приблуда в Козорогу чи там в Скорпіоні. Хтось на цьому взагалі знається? Це просто успіх у чистому вигляді. Семе, давай, квапся, мерщій, не стій, роби, що хотів, і забирайся.
Рано тішились. Наш Семчик гучно плаче, впустив з рук футбольний м'яч. Що то таке? І чорт з тим м'ячем. От це може реально сісти. Я піду перевірю. Ні, ну не нікуди не йди. Все ж було так добре. Ну, не потрібно. Стоп! Аліна, ми так не домовлялися. Я своїй дружині не зраджую. Звичайно, я не хотіла його цілувати. Але якби я цього не зробила, тоді він би спалив Сема. І нам би була повна ***. Піду перевірю, що там. Торшер упав. Напевно, дверима зачепив. Угу, саме так, як ви говорите, і було. У мене коліна і досі ходором ходять. Так, наче я сам того м'яча ходив тирити. Стільки нервів і все дарма. Головне, щоб тільки це не стало звичкою. Макс, добро. Настя, що тобі не спиться? Так уже 12 часов. Я на хвилинку, я попрощатись. З тицим грицем? Що вже ця собі надумала? Макс, я їду. Будь здоров. Всім байдуже на мене. Я більше жити з тобою не можу! І ти після цього називаєш себе моєю подругою? Не лізь у мої справи ніколи! І не хочу тебе навіть чути, Настя! Боже, Настя! Настя! Я за ті мої кращі. Вибачте, не спеціально. Мовчи, халепа ти, мамонька. Ти звільнена. На відпочинок, все. Настя, ну ти чого ж шмарклі розвісила? Ну звідки такі безглузді думки в такій світлій головешці? Що сталося? Я повертаюся до бабусі з дідусем в село. Якщо я поїду до села, то доведеться зізнатися бабусі з дідусем, що я нікуди не поступила. Боже, яке село, які бабусі, який дідусь? А що мені тут робити? Ні друзів немає, ні роботи, ні кохання. В столиці потрібні якісь особливі, а я? Я звичайна. Боже, починайся. Слухай, походу всі твої друзі, любов в цих чемоданах, це по-перше. А по-друге, я особлива, туди-сюди. Я це вже тисячу раз проходив. Все в твоїх руках, розумієш? Коли мене всі чмиряли за мої брови, вона була одна єдина людина, яка мене підтримала. Що, брови, як брови, дуже гарні, до речі. До речі, правда. Таку мить не гріх і згадати. Дивіться, бо безкорисну підтримку в наш час зустріти можна дуже рідко. Хочу тобі сказати, що ти прям зірка. Тут треба красиві моделі, не чоловіки, для перформансу. Я не буду людиною-какашкою і буду з нею, я підтримую її. Коротше, коли ти знаходишся на дні, бейбе, да, то треба вриватися на круте тусе. Ми з тобою відправляємося на рейв-паті. Куди? Рейв-паті. Скоро знаєш, щось таке. Я вмикаю собі стиліста, і ми з тебе зробимо справжню цукерочку мала. Розумієш? Так я чемодан. Давай свої ці. Ти, походу, у Хогвартс зібралася. Тільки не треба через стінку проходити з ним. Ой. Сем, що з тобою? Сем, заспокойся, ти мене лякаєш. Що з тобою? Я заради сім'ї втратив довіру найкращого друга. Ще роботу, можливість заробляти гроші. Ще Ярослава, я їй мало приділяю часу, і вона постійно зводжує мене у зраді. Слухай, тебе ніхто не тягнув за руку красти гроші у Назара, а Ярослава в тебе просто, в принципі, пришиблена. І взагалі заспокойся, все буде нормально. Класний в мене партнер. Спочатку справу запоров, а тепер ще й втішати його треба. Якщо я не знайду гроші цього тижня, то я ніколи не дізнаюсь, хто мій брат. Ще мама, їй треба рятувати. Ти... Аліна зовсім не та людина, якій хочеться відкритися, але... Іронія долі. Мені більше нема з ким говорити. Все одно не зрозумієш. А чому рятувати? Вона хворіє? Я навіть і не уявляла, що у Сема такі проблеми. Навіть якось шкода його.
Слухай, ну ти не засмучуйся. Ну це була лише перша спроба. Завтра підготуємось і все в нас вийде. А ну, сьогодні в нас ще є справи. Так що їдь до Ярослава, а я тебе наберу і зустрінемось. Слухай, в такому стані я до неї точно не поїду. Краще прогуляюся. Слухай, вибач, я просто хотів виговоритись. Нічого, іноді кожному з нас потрібно виговоритись. Знаєте, знайомі з'являються і зникають, а хороші друзі – це назавжди. Тому що навіть тоді, коли ти не знаєш, куди йдеш, вони допомагають усвідомити, що ти йдеш туди, не сам. Так, їздити вперед ти вмієш, а зараз будеш вчитися здавати назад. Ара, зрозумів. Зрозумів? Так. А, пристебнути ремінь. Ах, пам'ятаю. Угу. Дивись мені або заволю. Так, заводь і поїхали. Ну давай же заводь. О, давай, потроху здавай назад. Здавай, кажу. Привіт, Лайну. Ще раз ти полізеш до Поліни, я тебе знищу. Чув? Чув мене? О, чувак! Пах, як ти? Паш, ти як, живий? Мізки на асфальт не витекли? Хто це був? А то Назар. Я розумію, за що він мене вдарив, але ж бити і тікати – це ж не по-чоловічу. Дивні у Назара методи. Ну, настукав він Паші по черепушці, ну, випустив трохи пару. Тільки от навряд чи після такого до нього повернеться Поліна. Назаре, ну, вчись приймати поразку з гідністю, а не з кулаками. Дівчина, добрий день, можна каузу? Так. Ой, Ярослав, привіт. А ти тут працюєш? Так, я тобі не казала, а якось… Чого? Ніякого, все ж таки офіціантка. Слухай, ну я, до речі, теж колись працювала офіціанткою. І тут немає нічого, чого можна соромитися. Потрібно щось починати. Теж мені таємниця. От у мене таємниця, а то таємниця. Альбін, так як ти казала, я не думаю про Сема, а про Настю, ну, правда, я погорячкувалася. Але дочекаю завтрашнього дня і може щось вирішиться. Альбін, тебе що сталося? Це таке. Це про вас з Сашою? Так. Я була на консультації у лікаря відносно наших аналізів. Бінь, не тягни кота за хвіст. Кажи вже, що там. І все погано. Гайс, невже це те, про що ми усі подумали? А про що можна подумати? Неясно. Коротше, я заплутався вже. Так, я вже на місці. Ти де? Чудово. Озирнися. Я бачу, вже зранку хтось на підпитку. А тобі яке діло? Послухай, я хотіла тебе попросити про одну послугу. Як вона заговорила? Здається, моя чорна смуга вже закінчується. Цікаво-цікаво. Про яку? У тебе є якісь чуваки, які… можуть задорого купити антикваріат. Мій друг хоче дещо продати. Звісно, є. Ой, Аліно, ти зараз ходиш по краю леза. Ось. До речі, твій улюбленець. Давай далі. Продати вкрадений м'яч його власнику? Ні, дякую. Є в мене ще один поціновувач антикваріату. Може купити речі задорого до 90-го року. Чудово, ти можеш мені влаштувати з ним сьогодні зустріч? Легко. Але ні. Мені це не цікаво. Що ти хочеш? А що ти мені можеш запропонувати? Можу повернутися до тебе на роботу. Аліно, я хочу дещо більшого. Послухай, Назар, все добре у свій час. У тебе вже був шанс. Чекаю на тебе ввечері, все додому. Значить, як вплинути на Аліну він знає, а як дати собі раду з Поліною, то слабо. Ні, так просто він мене не отримає. Це добре, що Аліна знає собі ціну і торгується як тільки може. Але мене, окрім її справ, значно більше хвилює Альбіна. Пропоную вникнути в корінь її проблеми. Тобто?
Тобто окремо один від одного ми повністю здорові, все нормально. Ми можемо мати дітей і з аналізами все добре. Але у нас біологічна несумісність. Як це? Як пояснив мені лікар, що в моїй цервікальній рідині з'являються якісь антитіла, які не приймають живчиків Саші. По суті, моя імунна система їх знищує, вона сприймає їх як ворогів. І процент завагітніти складає всього 65%. Це ж добре, 65%. Це навіть більше, ніж половина. Добре, але 35% проти. Мені здається, що ми просто приречені. Альбіна, ти розповіла вже це Саші? Як ти уявляєш йому, я це скажу? Саш, слухай, тут така справа. На 65% я можу завагітніти від тебе, а на 35% не можу. Тому, будь ласка, ти намагайся краще, тому що як чоловік ти так слабенький. Ні, я теж Альбіна, успокойся. Бідна Альбіна та Саша, вони на це не заслуговують. Це вирок, все. Вирок. Альбіна, тобі потрібно розповісти Саші. Я розумію, але я не знаю, як це зробити. Розумієш? Якщо він з розуму зійде, він приб'є мене просто. Альбін, дивись, якщо в людному місці він буде більш спокійніший, ви поговорите, все виясните. В людному місці? Наприклад, в нашому кафешці. Тут? Я домовлюсь за столик. До речі, непогана ідея. Так? Можна. Можливо, Ярослава і має рацію. В людному місці легше сказати, ніж наодинці. Фух, я вже подумав, що все набагато серйозніше, ніж є насправді. То чого вішати носа? Давайте будемо оптимістами. Все ж таки 65% на нашому боці. А чого ж приходить до голови? Ти якось занадто хвилюєшся. Не треба. Приходить до голови, в тебе вон гуля на півголови. Давай сюди. Може, до лікаря звернешся? Слухай, не треба лікаря, все гаразд. Чесно. Може таке бути або струс мозку, або мікротрічний якийсь. Я розумію, але все добре. Все добре, не хвилюєшся. Між іншим, не знаєш ти Ярослава? Та ні, не знаю, начебто її нема. Маш, що сталося? Ти що, впав чи аварія? Аварія. Все добре. З Назаром. Що? Це що, Назар зробив? Слухай, заспокойся. Чуєш? Знову Назар напав на Пашу. То стрітрейсинг, то тепер це. Я цього Назара своїми руками приб'ю. Погодься, Полін, дивне хобі завів твій колишній. Краще показала б йому лікаря, тому що він спертий. Звичайно, дякую. Та не треба лікаря. Мене зручі Жень звати. Поліна, я прийом. Сусідка Паша. Давай, дядько, одужу. Бувай, обов'язково. Слухай, Полін, послухай, я тебе дуже прошу. Ти в це не лізь. Ти не телефонуй Назару і не їдь до нього. Та мені ще не вистачало, щоб Поліна вписалася за мене перед цим пацюком. Я знаю, жінки таке люблять, але це чоловіча справа. Що ти робиш? Я тобі тільки що сказав. Я вважаю лікаря. Блін, не треба лікаря, не хвилюйся. Зі мною все добре, чуєш? Паш, я тебе не питала. Все. Те, турбота. Ну що, Макс, як тобі? Настя, ти що обрікалася? Ти йдеш на сповідь чи що? Яка сповідь? Це дуже гарний прикид. Диви, я в ньому на дискотеку ходила, поняла? Боже, яке гарно. Тебе максимум куди пустяться? В метро, навірно. Дуже смішно. Мені воно подобається, не знаю. Слухай, ще зошити і в школьну столову. Коротше, давай, сідай тут біля мене. Давай, бігом. І зараз будемо з тобою вибирати реально нормальний лук, який нам треба. Ти знаєш, там дрес-код. Я розумію. Там бутилочка пива туди-сюди не прокатить. Це може бути дивно, але це те, що нам треба. Мак, подиви на це. В мене намного краще. Нормально? Я не хочу це одягати. Так круто все буде, одягаємося на 100%, я тобі відвечаю.
Диви, прикольно. Так что, опять снимай. Ты какой-то вообще султан. Огонь. Мувер и пам, пам ты. Пам, пам, пера. Пам, пера. Пам, пера. Не, нам это не подходит точно. В смысле? Это не рейв-паті. И мне не нравится. Чого? Диви, як круто. Мені подобається. Це казан, там плов зараз буде. Стой. Коротше, давай перший лук і все. Це було саме краще. Огонь, просто бомба. Макс, це, звісно, не дуже весело, але в такому я на вулицю точно не піду. Алло, Стапе, нічого ж ти зараз виглядаєш краще, ніж коли-небудь. Дякую. Слухай, ми маємо розірвати нічний Київ просто на всі 100. Ну, ти йди розірвай. Ні, я нікуди не піду. Настя! Не піду я. Так, все. Ні, та ну... Постав мене, не хочу. Ну, ці двоє точно змогли б розірвати нічний Київ, але десь так у 90-ті. Тому вибух у столиці буде, ну, трохи з присмаком нафталіну. Хоча у веселищів має бути різний присмак. Назар, я можу бути вільна? Ну, якщо ти відправила документи, які я тобі говорив, то можете... Так, все зробила. Добре, дякую. До побачення. До побачення. Де він? На кухні. О, Поліночка, привіт. Дуже радий тебе бачити. Ти що собі дозволяєш? За що? Якого біса лізеш до мене в життя? Да ти про що зараз? Не смій більше навіть пальцем Пашу торкати, зрозумів? Да хто чіпав цього Пашу? І взагалі, хто він тобі такий? Це мій хлопець. Січеш, Назар? Тепер вона дівчина іншого чувака. Ну так я збрехала. А що мені залишалось робити? Мені потрібно, щоб Назар нарешті зрозумів, що між нами все скінчено. Повтори. Назар, все ти чув. Поліна. Не смій мене торкатись. Хлопець, я розберусь з цим хлопцем. Ну, звісно, навіщо шукати складних шляхів, якщо можна піти усім відомою стежкою і просто втопити своє горе на дні пляшки. Біня, до речі, скажу вам по секрету, також вирішила прийняти на душу, щоб легше було говорити зі своїм же чоловіком. Дякуємо. Дякуємо. Альбін, так я не зовсім розумію, з приводу чого вся ця краса. Ну... Слухай, ну, у нас давно не було побачень, правильно? Ну, ми так, давно так. Не ходили. От це таке маленьке побачення. Приємно, приємно. Давай тоді вип'ємо за те, щоб ми якомога частіше збиралися з такого приводу. Та не приведи, Господи! Я нервую, жесть. Так. Смачне вино. Зараз все йому скажу. Чекай. Давай, давай за любов. Повненько, щоб повна чаша кохання була. Отак, десь, так? Так. До дна. Бінь, ти вирішила споїти чоловіка чи просто з ним поговорити? Я сподіваюся, що я зараз дойду до потрібної кондиції і точно йому все скажу. Чекай. Що? Зараз. Тобі? Так. Там, може... Ні-ні, щоб частіше були такі приводи. Біня щось зовсім сама на себе не схожа сьогодні. За нашу любов, за наше щастя. Гірко! Так і хочеться крикнути. Але якщо Біня буде вирішувати усі сімейні травли через пляшечку червоного, то можна приблизно передбачити їхнє майбутнє. А у Назара вдома своє гірко. До того ж таке, що зриває дах. О, Назар, привіт. Це все через неї. Через неї я втратив Поліну. Ні, Назар, ти через свої вчинки втратив Поліну, а Аліна тут якраз ні до чого. Ти з чого? Що сталося? Назар, ти чого? Відпусти мене, Назар! Відпусти мене, ти відчепися, Назар! Поліна, ти нікуди не втечеш. Що? Відчепися! Що ти хвори, Назар? Ти взагалі... Ти в порядку, Аліна? Сюди! Ти куди? Ти куди? Залишені, чуєш? Чуєш? Ти що, його
Алін, спокуха, так і так просто не помирає. Це він живий чи ні? Ні-ні-ні-ні, я сподіваюся, він живий. Це що взагалі таке було? Тваринна пристрасть чи все ж таки людська тупість? Назар реально не в адекваті, у нього їде дах. Оцем його трішки і привів до тями. Кидатись на людей – це вже занадто. Схоже, не тільки Біні і Сані треба до лікаря. Давай за нас. Я готова. Я б навіть сказала готовенна. Та я бачу. Готова говорити з тобою? Зараз. Все ж таки є привід для такої дивної поведінки. Я так і думав. Зараз я зберуся. Альбін. Ну все, Біня впала в сплячку. І схоже, поки вона не проспиться, достукатись до неї зась. Альбіна. Альбін. Альбіш. Альбін. Ти спиш? Шановний, можна вас? Так, ще щось. Можна подвійний еспресо? Або, знаєте, навіть два. Я б замовив три, так, щоб точно. Дякую. Всі свої мрії, рани і болі, я не покину, я вип'ю до дна. Сем, скажи мені, він живий чи ти? Не кричи, Аліна. Живий, живий. Я навіть не знаю, що Назар би зі мною зробив, якби не Сен. Він назвав мене Поліною. В нього були такі скажені очі. Назар, Назар, утямся, чуєш? Назар! Аліна, краще йди. Що тут відбулося, Назар? Що тут ти взагалі робиш? Ти мені щось поясниш? Вали звідси. Назар. Я хочу допомогти, Назар. Поліна буде або моя, або нічия. Та я зрозумів, придурок. Я хочу, ти можеш просто розказати, що досталося? Я тобі сказав, вали, ти чув? Я нікуди не піду. Ти чув мене? Заспокойся, я хочу допомогти. Мені не надо твоя допомога. Собі краще допоможи. Назар, ти себе чуєш взагалі? Що сталося? Я тебе взагалі не впізнаю. Краще батьки від тебе відмовилися, ніж від твого брата. Вали, збирай, я тобі говорю речі, вали, ти чув? Кажуть, що ніч усе стерпить. Сподіваюсь, так воно і є. Бо Назар зараз остаточно втопив хороше ставлення до себе. Випадок зіграв з ним злий жарт. А от кому зараз добре, то це Максу і Насті, які вже двіжують на тосе. Настюха, вриваємося! Є, бро! Хеллоу! А? Мені тут якось некомфортно. Просто розслабся, будь як дома і все. А як мені себе тут поводити? Просто будь сама з собою. Єєє, братва, геллоу. Диви, оце ти. О, ти що вже родила? Поздравляю, так швидко. Настя, стой. Ти куди? Я додому. Яке додому? Я сьогодні твоя аптечка, ми будемо разом, успокойся. Я все зрозумів, це не Настіна тусовка, тут же не треба бикам хвости крутити, але зараз я її реабілітую. На, от. Бери. Це що? Бабусин компот з шипшини. А тут алкоголь є? Нема. Дивись мені, а то помниш як в той раз? Розслабся, не преувеличуй, все хорошо. Хай мала думає, що то шипшина. Ну що, шарик? Не пуст. Братішка бармен, давай нам стандарт. Давай. Ти що, забув, що я не п'ю?
стоп, стоп, стоп. Давай джингл-джуз. Джингл-джуз один. Це що таке? Ще побач. Час буде. Так. Опа. Це все мені? Да, тобі, тобі. А можна трубочку, будь ласка? Дякую. Боже, які люди. Добрий вечір, добрий вечір. Привіт. Макс, попробуй, він, походу, і спортився. Попробуй. О, ти хто? А я Настя. Я Ліза, колишня Макса. Ну, ти не приймайся, ти не приймайся. Ми залишились друзями, да, Макс? Да, ну, да. Все добре, да? Ну, власне, леді все сказала. Але якщо хтось призабув, то це та сама Ліза, якою Макс мутив на топ-модель по-українськи. А потім через яку і страждав. А той джангл джуз, що Макс підігнав Насті, схоже, що так вимцнув їй по гальмам. Привіт, лісова мавка! Привіт! Як справи? Окей, а в тебе? Супер! Сподіваюсь, Макс приглядатиме за малою, бо під дією того компоту вона зараз точно весь Київ розбомбить. А воно нам точно не треба. Сем? Привіт. А що з твоїм обличчям? Тебе кров? Та все нормально, не переживай. Сам, що сталося? Я... Та, проходь. Сам, тобі треба обробити рану. Сам, присядь. Не треба. Вибач, що я так пізно. Це дійсно кров. Сідай. Так довго не з'являвся. І... Ти поясниш, що з тобою сталося? Можна я в душ тебе сходжу так, краще? Так, звісно. Та не треба шити Ярослава. Що сталося? Та просто гопник хотів телефон забрати, я не дав. Ну і все. А може ти дійсно розкажеш правду? Мені вже так набридло їй брехати. Вона ж моя дівчина. Ярослав. По-перше, серйозно, вибач, що я так довго не з'являвся. А був я в Назара, я хотів йому допомогти. Він наштався з дівчиною, з Поліною. А з тією, що Паша зараз? Ну, і він зараз в такому депресняку, що на очі йому краще не попадатись, і мені зараз немає де жити. Ну, а чому ти мені відразу все не розказав? Я ж не знала, де ти пропав, що з тобою. Ну, зараз єдиний вихід в цій ситуації, ну, зупинись в мене. Тільки, якщо тобі зручно, я, все. Чесно, я всього лише на пару днів. І якщо ніхто там не буде... Сьогодні якийсь тупо тренд, розбита голова і поцілунки як ліки. Ну, коли я саме побачила в такому стані, ну, всі питання стали неважливими. Саме головне, що я йому потрібна, і він мені також потрібен. Ой, народ, якщо кохаєте по-справжньому, то не кидайте, бо хто знає, чи полюбить вас такого капризного ще хтось. Жартую. Коротше, любіться, друзі, і буде вам від того щастя. Між мною та Назаром все скінчено. І як би боляче не було це визнавати, але я повинна перегорнути цю сторінку. Паш, як ти? Тебе побачив вже краще. Тримай. Лікар сказав, що тобі треба пити багато води та відпочивати. І добре, що немає струсу. Дякую. Голова болить? Краще. Та ні, не болить. Тобі треба лежати. Краще лягай. Вона поруч і... Мені здається, я зараз глузду з'їду. Я ще ніколи не була медсестричкою. Ти знаєш, в тебе талант. Я гадаю, що кожен чоловік бився би кожен день головою заради такої сцени. Так, Маша,
Пообіцяй мені, що це останній раз. От бачите, ніколи не треба квапити події. Якщо це ваше, то за волею випадку рано чи пізно станеться так, як мусить бути. Але погодьтесь, що усі несподівані випадки – це лише наслідки того, до чого ми самі прямуємо. Можемо лише підіграти подіям у напрямку своїх бажань. Так і не знаючи, чи отримаємо те, чого прагнемо. Поїхали додому. Ми вже зачиняємось. Може, якось домовимося, я не знаю. Не знаю. Ну, будь ласка, я заплатив якісь там гроші. Ми робимо ставку і втрачаємо все. Або навпаки, виграємо і стаємо переможцями ситуації. З кожним вдохом тише Бог. Та часом доля може обрати ще третій варіант і закинути нас бозна куди. Але який би випадок з вами не трапився, головне пам'ятайте, що він для вас точно на краще. Нинішко, так, я бачу. У мене тут... Я багато місця не займаю, тому, думаю, помістимось. Слухай, Ярослава, я хотів тобі подякувати за все. Ти, серйозно, ти найкраще, що є в моєму житті. Зачекай, будь ласка. Я щось не так роблю? Все, зачекай. Вибач, але мені потрібен час.